нашою оцінкою, приблизно 10% виборчих дільниць на території всієї області затримали початок голосування. Ну, головним чином це стосувалося проблеми з виборчими бюлетенями. Тобто десь їх не вистачило, треба було проводити перерахунок і складати відповідні акти, документацію і так далі. Десь у нас були переплутані бюлетені, десь з різних територіальних виборчих округів, навіть з різних адміністративно-територіальних одиниць. Десь у нас просто-напросто виникали проблеми з видачею бюлетенів всім членам комісії без залишку. Тобто деякі дільничі виборчі комісії намагались якийсь собі там резерв залишати в шафі металеві, в сейфі. Головні суб'єкти виборчого процесу абсолютно не дотримуються дня тиші і заборони на ведення передвиборчої агітації. І вчора, і сьогодні ми бачимо повсюду залишаються і бікборди, і плакати, і лайтбокси, і листівки майже від усіх головних суб'єктів виборчого процесу. Перше, ми маємо таку проблему, що екзит-пол проводиться в приміщенні для голосування або в приміщенні дільниці. Це абсолютний нонсенс, бо таким чином порушується головне – таємниця голосування. Ми вже звернулись в правоохоронні органи, і майже в усіх випадках, в більшості, вибачаюсь, випадків, де було це зафіксовано, людей запросили на вихід, бо порушення таємниці голосування – це кримінальний злочин.